Слава Ісусу Христу! Я зачитаю послання до Ефесян, другий розділ з 4-го вірша. Бог багатий милістю, з великої своєї любові, якою нас полюбив, і нас, мертвих за злочини, оживотворив із Христом. Благодаттю ви спасенні. І воскресив з ним, і посадив на небесах у Христі Ісусі, щоб у майбутніх віках явити безмірно багатство благодаті своєї і в благості до нас у Христі Ісусі. Бо благодаттю ви спасенні через віру. І це не від вас, це Божий дар. Не через діла, щоб ніхто не хвалився. Слава Богу! Чудові слова, прекрасні слова, де Господь каже, що Він нам дарує спасіння по своїй великій милості. Бо ми не заслужили спасіння, але ми його получаємо по милості і благості Божій. І це чудові слова. Це слова, які дарують радість, які дарують надію. І крім цих слів, є багато інших місць в Писанні, де Господь каже, що спасіння ми получаємо через віру, не по наших заслугах і не по наших ділах. В Римлян написано, що людина оправдується вірою, незалежно від діл закону. В іншому місці написано, віру в Ісуса Христа спасешся ти і весь твій дім. Ще в іншому місці написано, всякий, хто призове ім'я Господнє, що написано? Спасеться. І таких місць, як я кажу, є багато. І от людина приходить і надіється на спасіння по милості Божій. Но ви знаєте, тут може бути одна така крайність, коли здавало бися, що для спасіння або для того, щоб щось отримати від Бога, достатньо просто віри. Достатньо просто вірити, і все, і тобі гарантовано Господь дасть то, що ти хочеш. Но ми знаємо з інших місць, які говорять дещо про інше. Ми розуміємо, що ми спасіння не можемо заробити своїми ділами. Ми не маємо такої, скажімо, ціни заплатити можливості. Но за нас заплачена кров Ісуса Христа, правда? І ми приходимо до крові і просимо, Господи, візьми ціну крові і заплати за мене. Ну, ви дивіться, в іншому місці Іван каже, послання Івана, що коли ми ходимо у світлі, подібно як він у світлі, маємо єднання з одним, то далі написано, тоді кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Здавалося, одне місце каже, що кров, вона нас звільняє від всякого гріха, викупляє нашу душу. В другому місці написано, що коли ми ходимо у світлі. Правда, коли людина ходить в темряві, коли людина живе, як вона собі хоче, а приходить і каже, Ісус, прости мене. Ісус за такого кров не проливає людини, яка не хоче міняти своє життя, яка не хоче йти до світла, за таку людину кров не буде платитися, правда? Дивіться інше місце, написано, що все, що попросите в молитві з вірою, дасться вам. Написано так? Написано. І от людина може взяти це одне місце, і я кажу, тільки достатньо віри, щоб щось отримати. Но інше місце, наприклад, в Якова написано, що ви просите і не одержуєте, тому що просите для своїх пожадливостей. Другими словами, недостатньо лише віри. Ще в іншому місці написано, що коли просите згідно його волі. І так ми бачимо з Писання, що одні місця кажуть, що благодать, спасіння, воно дається через віру, не через наші діла, але з другої сторони є ще певні умови, на які Бог також дивиться. Скажіть, дивиться чи ні? Дивиться. На які Він також зважає. Чи дати тобі те, що ти просиш, чи не дати? Бо, як я кажу, коли отаке, скажімо, крайнє взяти відношення, що достатньо лише віри і все, то, получається, в Бога навіть, по суті, не треба нічого просити. Тобі достатньо віри, ти маєш віру, ти прийшов з вірою, і ти получаєш все, що ти хочеш. А Бог, знаєте, ніби десь навіть в стороні получається. Бог ніби навіть не власний над спасінням, над цими благословіннями, які Він дає. А просто людина прийшла і сама взяла вірою. Ви знаєте, я отак роздумував над цією темою. Мені прийшла така одна аналогія на розум. Це щось подібне, знаєте, як, от представте собі, великий склад. От зараз, можливо, перед такі святкові періоди, люди їдуть, закупляються, і ти дивишся в супермаркетах, великі черги. Люди їдуть, щось купляють, правда? І от представте собі великий склад, на якому є дуже багато всього. В ньому можна взяти спасіння, в ньому можна взяти здоров'я,
В ньому можна взяти благословіння, мир душевний, устройство. І от людина приходить на цей склад, Божий такий склад, в якому є дуже багато цього всього, що людина хоче в Бога брати. І от представте собі, ви приходите, наприклад, з накладною, так? І у вас там написано: хочу здоров'я, хочу спасіння, хочу благословіння для своїх дітей. І людина приходить з цією накладною, і там, наприклад, скажімо, якийсь кумірник, назвемо його кумірником, образно я кажу. Наприклад, ангел якийсь, він виходить, і він вам ці благословіння віддає від Божого імені. І ви приходите до цього ангела і кажете: от я маю накладну, будь ласка, видай мені здоров'я, видай мені спасіння, видай мені благословіння. І ангел каже: добре, давай цю накладну, я піду до свого начальника, другими словами, до Господа, і я запитаюся, що він скаже. А ви йому відповідаєте: ні-ні, до Бога не треба йти. Ти мені видай, от в мене все є, в мене є ця накладна. І оця накладна образно та віра, про яку люди кажуть, що достатньо лише віри. І от у вас є ця накладна, у вас є ця віра, в якій ви хочете певні якісь потреби. І отак виглядає, що навіть не треба йти питати начальника. І ви кажете: ні-ні, до начальника йти не треба. Мені казали, що достатньо віри. Достатньо лише мати віру, і я получу все, що я прошу вірі. І от я задаю питання: чи достатньо мати лише віру, щоб все отримати? Чи потрібно ще піти все-таки і запитатися того начальника? І ангел тоді мав би підійти з цими потребами і сказати: ось людина прийшла з вірою і просить в тебе здоров'я. І тоді начальник або Господь, він же розглядає вашу ситуацію. Він дивиться, наскільки міцна ваша віра. Він дивиться, що це здоров'я вам дасть. Чи може ви взагалі від Господа відійдете, якщо Бог дасть вам здоров'я? Чи потрібно вам це давати? Другими словами, начальник або Господь, він тоді вже розглядає ту ситуацію і дивиться, чи варто вам це дати, за чим ви прийшли і просите. Чи можливо і не варто. Но кажу, коли отака крайнісня відносення до віри, це щось виходить, коли ми дійсно приходимо, просимо в Бога і навіть його думки не питаємо, а просто прийшли і кажемо: дай нам те, що я тобі тут кажу. Я от читав книгу Йова, якщо маєте, відкрийте. Я просто так увагу звернув, знаєте, отаке відношення людини з Богом. Відношення людини з Богом. Йов, 9 розділ, це слова Йова, які він говорить до Господа. І відповів Йов і сказав: правда, знаю, що так, але як виправдається людина перед Богом? Якщо захоче вступити в суперечку з ним, то не відповість йому на жодне з тисячі. Премудрий серцем і могутній силою, хто постати може проти нього і залишитись у спокою? Він пересуває гори і не впізнають їх. Він перетворює їх у гніві своєму, зрушує землю з місця її, стопи її тремтять. Оце Йов описує Бога. Отаким Йов бачить Бога. Отаке в Йова відношення до Бога. Скаже сонцю і не зійде, на зірки накладає печатку. Він один розпростиряє небеса і ходить по висотах моря. Створив, тут написано, аски сіль, це сузір'я, великої медведиці, Оріон, тайники півдня, робить великі і недослідиме, дивовижне безміре. Оце Йов так Бога описує. І далі я пропущу 13 вірша. Бог не відверне гніву свого, перед ним упадуть поборники гордині. Тим більше, чи можу я відповідати йому і вишукувати собі слова перед ним? І 15 вірш. Хоч би я і правий був, але не буду відповідати, я буду благати суддю мого. Йов каже, навіть якщо я і прав, навіть якщо і десь я відчуваю, що можливо, не по справедливості Бог зі мною поступає, навіть якщо я так собі і думаю, то все рівно я не буду це Богові казати. А написано, я буду благати суддю мого. От знаєте, коли дивишся на оце таке відношення до Бога, і на таке, можливо, десь сьогоднішнє, знаєте, таке, десь, можливо, навіть панібратство якесь з Богом, десь, знаєте, таке, що Бог винен нам щось, Бог мусить дати, Бог пообіцяв і не може відректися від своїх слів.
І от коли в людини таке відношення до Бога, що Бог їй мусить щось давати, ви знаєте, я не впевнений, що Бог буде зобов'язаний тобі щось давати. І взагалі, чи Бог зобов'язаний нам щось давати? Но людина може собі так подумати, що Бог їй щось винен. Бог їй має щось дати, тому що вона прийшла з вірою. Тому що вона має віру. І я питаюся, віру в що? Віру в що людина має? Я, як приклад, хочу зачитати одну історію, яка описується в книзі «Есфір» або «Естер» по-українськи. Ви дивіться просто, коли ми приходимо до Бога і просимо, наприклад, спасіння, я кажу. Спасіння. Ми всі хочемо прощення. З однієї сторони, ми розуміємо, що по правді ми согрішили. Написано, що всі согрішили і лишені слави Божої. Є так написано. Так Біблія каже, що ми по своїй правді, ми всі согрішили. І ми всі надлежимо для наказання. Ми всі мали би загинути. Но є милість Божа, яка може покрити цю нашу неправду. Або другими словами, милість, яка превозноситься над судом. І от коли я приходжу перед Боже лице і прошу прощення для себе, я розумію, що за судом або по закону я согрішив. І Бог мав би мене наказати. Но я прошу, Боже, яви свою милість і постав свою милість вище, ніж моє беззаконня. Покрий, другими словами, своєю милостю мої беззаконня. І от коли я приходжу і Бога прошу милості, то милість я вже не получаю вірою, а милість я получаю надією. Я надіюся, що Бог мене помилує. А може і не помилує. Я не впевнений в тому. Звідки я можу бути впевнений в Божій, скажімо, в тому, що Бог собі рішає? Це Божа справа. Це Він має прийняти рішення. А я ніби, скажімо, за Бога вирішую. От як приклад я хочу зачитати книга «Есфір», якщо маєте відкрити, з 4 розділу. Взагалі ця книга, вона багато проповідники порівнюють її як прообраз відносини церкви, в якому виступає Есфір, і царя, або цього Артаксеркса, як Господа, з яким церква має женитися. І от дивіться, пам'ятаєте подію, коли Аман задумав знищити Ізраїля? Він сказав, щоб всіх ізраїльтян в один день мали вбити. І от коли це євреї дізналися, стався великий плач, горе. І Мардохей, написано, він там плакав, покривався вретищем, посипався попелом. І це донесли Есфірі, яка була на той час в царському палаці вже. Вона вже була царицею. І от дивіться, Есфір посилає свого слугу, це з 5-го вірша. Тоді покликала Есфір Гафаха, одного з євнухів царя, якого він приставив до неї. І послала його до Мардохея довідатися, що це і від чого це. Пішов Гафах до Мардохея на міську площу, що перед царськими воротами, і розповів йому Мардохей про усе, що з ним трапилося. І про визначене слово срібла, число срібла, яке обіцяв Аман відважити у скарбницю царську за юдеїв, щоб знищити їх. І вручив йому список з указу, уприлюднено в Сузах, про знищення їх, щоб показати Есфірі і дати їй знати про все. Притім наказав їй, щоб вона пішла до царя і благала його про помилування. Мардохей просить Есфір, йди до царя і благай його, хай він нас помилує. Далі з 9-го вірша. Прийшов Гафах, пересказав Есфірі слова Мардохея і сказала Есфір Гафаху, і послала його сказати Мардохею, усі службовці при царі і народи в областях царських знають, що всякому, і чоловікові, і жінці, хто війде до царя у внутрішній двір, не будучи покликаним, один суд – смерть. Есфір каже, всякий, хто прийде перед лице царя, не будучи перед тим покликаним, один суд, більшого нема – смерть. І оце кажу, це як на нас перевести. Ми, якщо брати по суду, нам всім надлежить одне – смерть. Тому що ми всі согрішили. І ми всі лишені слави Божої. І от людина, знаючи, що по суду, для неї надлежить смерть. Но, дивіться, як тут далі пише. Тільки той, до кого простягне цар свій,
свій золотий скіпетр залишиться живий. Но є одне «но». Цар може помилувати ту людину, яку сам захоче. Якщо в царя буде така милість до цієї людини, і він протягне до неї свій скіпетр, вона получить помилування. І вона не помре. Вона не загине. І ви знаєте, як там далі відбулася ця подія, як Єсфір просила Мардохея, щоб всі євреї також постилися. І от вона приходить перед царське лице, це вже далі написано в 5 розділі, на третій день Есфір, припинивши молитися, зняла одяг, нарікання, і одяглася по-царськи. І зробившись прекрасною, тут я пропущу, і підійшла вона до царя, і простягнув цар до Есфірі золотий скіпетр, що був у руці його, і підійшла Есфір, і торкнулася кінця скіпетра, і далі цар починає з нею говорити. Ви дивіться просто, от, як я кажу, ми дивимося на себе, нам всім потрібне помилування нашого царя, нам всім потрібне прощення від нашого царя. І от, коли ми приходимо перед Боже лице, ви дивіться, як Есфір йшла перед лице царя. Вона не йшла і не думала собі, та я цариця, та він має мене прийняти, та чому він має мене вбивати? Вона не думала, він зобов'язаний мене простити, чому цей Аман такий-сякий? Ну ви дивіться, на що вона уповала. Вона молилася, вона постилася, і вона уповала на милість царя. І вона, приходячи, вона зігнула свою голову і чекала, що цар скаже. В такому, знаєте, благоговінні, трепеті. І от я кажу, це переводячи на наші відносини з Богом, коли ми шукаємо милості в Бога, коли ми шукаємо прощення в Бога. Хай поможе Господь це розуміти, пам'ятаєте, що милість, вірою вона не береться. Милість береться надією. В Псалмі написано в 146-му, що благоволить Господь до тих, що бояться Його, і надіються на милість Його. На милість Господню треба надіятись. Другими словами, чим відрізняється віра від надії? Коли я надіюся, я сподіваюся на щось. Я не впевнений, я не знаю, чи так буде. Но я сподіваюся, що мене Господь помилує. Я надіюся на це. Но коли я вірю, що Бог мене помилує, це вже, знаєте, вже десь переступає на сторону дерзості. Коли людина вже дерзає за Бога говорити. Бо є якась певна прерогатива Бога, коли Бог розпоряджається своєю милістю. Вже не один раз було сказано, брат Андрій про це згадував. Він казав, що милість її не заслуговують, милість оказують. Хто оказує милість? Той, хто нею розпоряджається. Бог оказує милість. І другими словами, коли я йду перед Боже лице і прошу в нього милості, я можу тільки надіятись, що він мене помилує. І от коли я з дерзостю певною йду, тоді, знаєте, не знаю, як воно може відбутися. Тому що кожному з нас би було неприємно, коли б в нас щось, скажімо, вимагали. От в Євреїв посланні, це 4 розділ, дивіться, як тут написано, 4 розділ, 16 вірш. Я навіть вище трошки зачитаю. Отже, маючи первосвященника великого, який перейшов небеса Ісуса, Сина Божого, будемо твердо триматися сповідання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященника, який не може страждати з нами в немочах наших, але такого, який подібно до нас зазнав спокуси в усьому, окрім гріха. І далі 16 вірш. Тому з дерзновенням приступаємо до престолу благодаті, щоб одержати милість. І знайти благодать. До престолу благодаті ми йдемо за милістю. З чим ми йдемо до цього престолу? З надією, з дерзновенням, зі сподіванням, що цар може благоволити до нас і простягнути свій скіпетр, і помилувати нас. Це може бути дерзновення на основі чого? На основі того, що Господь сам терпів, на основі того, що Він може тебе зрозуміти. Але це не може бути дерзость. Що ти, Боже, мусиш дати мені спасіння, ти мусиш мене помилувати, ти мусиш мене благословити. Господь нікому і нічого не мусить.
Якщо ти хочеш, ти можеш прийти і в Бога попросити. І Він, якщо захоче, Він тебе помилує. Залежно, як ти підійдеш. Залежно, як ти будеш Бога просити. Залежно, з яким серцем ти будеш приходити. Ви дивіться, ще в Євреїв написано 6 розділ. Тут говориться про надію, з якою ми йдемо перед Боже лице, з 18 вірша, щоб у двох непохитних речах, о яких Бог не міг говорити неправду, тверде утішення мали ми, що прийнявши, прийшли взятися за подану надію, тут трошки важкі слова дороговорозуміння, взятися за подану надію, яка для душі, наче якір безпечний і міцний, і входить аж засередину за навісу, куди перед течею за нас увійшов Ісус, зробившись первосвященником навіки за чином Мелхиседека. Тут написано, що надією ми входимо за занавісу. Не вірою, а надією ми входимо за занавісу. Чому первосвященник входив за занавісу? І як він туди входив? Первосвященник, входячи за занавісу, він, напевно, переживав. І, напевно, досить сильно перед тим пильнував за собою. Тому що він знав, якщо він війде в неналежному стані, він там може мертвим впасти. Там, у святому святим, перед Божим лицем. Тому що там присутність Божа. І він туди, коли входив, він лише міг надіятись і сподіватися, що великий Бог очистить його, простить його, помилує його і не умертвить його там перед своїм святим лицем. І як тут написано, з цією надією ми йдемо за занавісу. Ми йдемо до цього престолу благодаті з надією, з упованням на милість Божу. Я буду закінчувати, і ми помолимося. Ви знаєте, я просто хотів би ще як побажання для нас нагадати риси характеру, на які Бог дивиться. Коли людина от приходить до нього, просить милості. Ви знаєте, от такі риси, я просто нагадаю нам, дивіться, написано, що Господь, творячи милість, це в заповідях, в 20 розділі. Господь, творячи милість. Ми хочемо милості від Бога. Господь, творячи милість до тисячі родів тих, що люблять Його. Якщо людина любить Бога, вона тоді, скажімо, має шанс бути помилуваною Богом. Тому що вона любить Бога. І Бог бачить цю людину. В Псалмі 102 написано, як високо небо над землею, так велика милість Господа до боящихся Його. Якщо в людини є страх Божий, якщо людина любить Бога, боїться Бога, і приходить до Бога і щось просить Бога, я вірю, що тоді таку людину Бог милує. І Бог чує таку людину. Не горду, не напищену, не високомірну, не дерзку, а та, яка схиляє свою голову, смиренно йде перед Боже лице і просить, як той митар, пам'ятаєте, в храмі, на відміну від фарисею, він просто помилуй мене, Господи, просто просив милості. І в Якова написано також суд без милості, не оказавшому милості. І далі от написано, милість превозноситься над судом. Якщо ми милуємо інших людей, то ми десь можемо сподіватися, що і нас Господь помилує. Пам'ятаєте цю притчу про те, коли господар простив велику суму своєму рабові. І коли той потім своєму, який в нього позичив, не хотів простити. Отак Бог часто дивиться на нас. Як ми прощаємо інших, як ми милуємо інших, так, можливо, десь і Бог, коли ми прийдемо за милістю до Нього, десь, можливо, Він і нас помилує. Хай благословить нас в тому Господь. Будемо молитись. Амінь.